Як ви думаєте, що треба робити з московським патріархатом в Україні? Я буду висловлювати непопулярну точку зору про те, що не можна урівнювати релігійні організації до політичних. Я усвідомлюю, що керівництво Російської Православної Церкви має підлягати суду. Суду. Тому що воно стало просто посібником, пособником, як там, підтримало цю війну. І підтримало повною мірою. Тому я би хотів побачити патріарха Кирила на лаві підсудних майбутнього військового трибуналу.